Прем'єр-міністр Грузії Георгій Квілікашвілі відмовився йти у відставку на вимогу протестувальників. Водночас запевнив, що МВС знову почне розслідування справи про вбивство двох підлітків, яке і стало причиною протестів. Нагадаю, напередодні тисячі обурених жителів Тбілісі вийшли на акцію під будівлю головної прокуратури. За даними місцевих ЗМІ, зібралося близько 20 тисяч люду. Вимагали переглянути судову ухвалу в резонансній історії про торішнє вбивство двох підлітків. Засудили підозрюваних лише за одну смерть. Друга справа лишається нерозкритою. Протестувальники переконані, злочинці на волі, бо їх покриває влада. Через масові демонстрації генеральний прокурор Іраклій Шотадзе пішов у відставку.